Колеги, вітаю. В Харківському медіахабі брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Ми сьогодні зустрічаємось по темі фортифікаційних споруд в Харківській області. Я вітаю наших спікерів Олега Санігубова, начальника Харківської обласної військової адміністрації, та заступника начальника Харківської обласної військової адміністрації Михайла Харнама. Добрий день. Добрий день. Дякую, що відгукнулись на цей дуже актуальний запит від журналістів, ну і, власне, від всіх, мабуть, хто зараз переживає за місто Харків, за нашу область. Пане Олеже, вам слово. Дуже дякую. Перед тим, як почати, у мене питання щодо комунікації тих, хто присутній. Перш за все, ми запросили тут дійсно представництво Харківської обласної військової адміністрації, представників-підрядників, фактично директорів компаній, фірм, до яких є питання у, скажімо так, розслідувачів, так? І друге, у мене є питання, хто у нас під'єднаний онлайн, тому що були запити щодо, по-перше, присутності тут у місті Харкові і фактично особистої відповіді на ті питання, які були поставлені. І по-друге, я знаю, що ми запрошували або забезпечували онлайн зв'язок через Zoom або інші платформи. Будь ласка, хто у нас там приєднаний? Так, посилання було надіслано, все було організовано. Я зараз попрошу нашу режисерку маякнути, чи є хтось на тому боці у нас. Ні, на жаль, додаткові журналісти не приєднали. На жаль, ні, зрозуміло. Ну, ми не для них це робимо, ми це робимо для суспільства, для тих журналістів, які фактично тут з першого дня. І за що я хочу дякувати? За об'єктивне висвітлення тієї інформації, яку ми фактично доводимо, і те, що ми фактично робимо тут, на Харківщині. З вашого дозволу, я хотів би спочатку окреслити відповідну тематику для того, щоб наша доповідь, наше спілкування з вами було відповідно структуровано. По-перше, перша тематика – це фортифікації. Це в тому числі закидання обласній військовій адміністрації звинувачень про їх відсутність і те, що ворог просунувся на стільки, скільки він фактично просунувся. Це перша тема буде у нас. По-друге, це невиконання робіт або неналежне виконання робіт щодо фортифікацій. І ми йдемо прямо по фактично публікаціям у засобах, тобто масової інформації, на анонімних телеграм-каналах тощо. І ми на це сьогодні так само надамо відповідь, прокомунікуємо. Третє питання – це постачання деревини на ці самі фортифікаційні споруди. Да, і четверте питання, можливо, воно буде, ми його відповідно прокомунікуємо так само, виконання робіт щодо капітального ремонту, поточного ремонту, будівництва доріг транспортної інфраструктури на Вовчанському напрямку, на Білгородському напрямку, на Московському напрямку чи на Ізюмському, там відповідно Борівському, Лиманському напрямку тощо. Значить, з вашого дозволу почну з першого. Значить, щодо будівництва фортифікаційних споруд і відповідно звинувачень структурних підрозділів адміністрації щодо їх наявності чи відсутності. Тут потрібно чітко проінформувати і розмежити відповідальність, за що відповідає саме обласна державна військова адміністрація. Самого початку, 23-й рік, 24-й рік щодо будівництва фортифікаційних споруд – це третя лінія оборони. Третя лінія оборони починається приблизно від фактично 10 кілометрів і далі, найдалі те, що ми фактично будуємо, біля 30 кілометрів від лінії або кордону, або від лінії фактичного зіткнення, там, де йдуть наразі бойові дії, я маю на увазі Куп'янський або Лиманський напрямок. Це коли ми починали цей фактично проєкт у 24-му році. Тепер щодо самого будівництва, так? Це, знову ж таки, те, за що відповідає саме адміністрація. Всі проекти, тобто, що має бути, що мають включати в себе фортифікаційні споруди, бетонні укриття, які саме, настіл над бетонними укриттями, які саме, ходи сполучення, які саме має бути облаштування ходів сполучень, тощо, значить, їх кількість, їх місце розташування, куди мають направлені бути, умовно кажучи, бойниці або віконні отвори
тощо, все це розроблялося проектами Міністерства оборони України. Тепер далі місця, безпосередньо де вони знаходяться, де вони будуються, де виконуються нами фактично проведені роботи. Все це визначають наші військові інженери. Тобто жодним чином військова адміністрація, наші працівники, тобто департамент тощо, за це не відповідає. Після того, як до нас надходять карти схеми, умовно кажучи, це для нас технічне завдання, де і що має бути збудоване, а головне, в який термін та строк, ось звідси вже починається наша відповідальність. Тепер конкретно щодо того завдання, яке було у 2024 році. Ви знаєте, постанова була на початку цього року, да, і фактично термін для виконання першого етапу будівництва фортифікаційних споруд був визначений як 2 місяці. Тобто ми звітували перший раз, умовно кажучи, це 30 квітня, да, коли і що ми мали зробити для того, щоб забезпечити обороноздатність на цьому етапі. Другий етап – у нас визначається у червні вже місяці. Я не буду казати, що ми відносимо до першого етапу, що ми відносимо до наступного етапу, однак ми заповнюємо онлайн фактично таблицю щодня. Тобто ми звітуємо онлайн режимі, в онлайн форматі перед Офісом Президента, перед профільним Міністерством оборони, перед урядом і особисто перед прем'єр-міністром. Да, про темпи виконання робіт. Тепер же наша відповідальність щодо термінів і строків. І тут питання відповідаю одразу щодо прямих укладання договорів, контрактів, безтендерних фактично процедур. Якби ми проводили тендерні процедури на закупівлю деревини, а це саме наша була відповідальність, щоб ми мали її надати підрядним організаціям, як умовно кажучи, давальну сировину для виконання ними своїх обов'язків по відповідним, тобто, контрактам, то ми би не встигли, тому що середній проміжок виконання відповідно тендерних там процедур – це місяць. А після того, що ще може бути оскарження у антимонопольних інстанціях, у судових інстанціях, тому це заздалегідь маршрут в нікуди. Ми би це завдання не виконали. Розуміючи це і працюючи в цьому напрямку вже не перший раз і маючи відповідний досвід, ми пішли шляхом укладання прямих безпосередньо договорів. Тепер щодо наступного етапу невиконання робіт. Ми виконуємо і продовжуємо виконувати роботи щодо зведення фортифікаційних споруд на 3 безпосередньо напрямків. Перше – це Сумський, це північ, скажімо так, нашої там області. Це північно-східний напрямок, це Вовчанський напрямок. І це східний напрямок, це Куп'янсько-Лиманський напрямок щодо виконання будівництва фортифікаційних споруд. Була визначена чітка кількість їх, це взводно-опорні пункти та лінії невибухових загороджень. Не буду говорити, з чого вони складаються тощо, однак точно не із замінування території і все інше, і все інше. Все це відноситься до першої та до другої лінії оборони, що поза межами відповідальності військової адміністрації. Тепер щодо невиконаних робіт. По-перше, є об'єкти, де ми продовжуємо виконання цих робіт і у визначених строках та термінах. І нагадаю, наступний звіт у нас буде у червні місяці. Є ті об'єкти, де у нас робота ускладнена через постійні обстріли, де ми виконуємо роботу фактично погодинно із військовими, за їх дозвілом і під їх безпосередньо наглядом, в тому числі у нічний час доби. І є ті об'єкти, їх у нас невелика кількість, але вони є, де робота призупинена на різних етапах від 15% виконання об'єкту до 60%, де роботу проводити далі цивільними компаніями не можемо, тому що там ідуть постійні безпосередньо там обстріли. Тепер що з ними далі? З ними далі проводиться робота щодо передачі їх під військових, щоб вони продовжували або виконання робіт там своїми засобами. Однак із попередньою комунікацією навіть це наразі неможливо, тому що військові так само не можуть ризикувати життям своїх
фактично колег, так ставлячи перед ними завдання збудови фортифікаційних споруд під постійними там обстрілами. Коли я кажу про обстріли, просто для розуміння, це відповідаючи на наступне питання і на публікацію, яка у нас, власне кажучи, була. Я просто вам наведу приклад. А де ця довідка у мене? Яка? Значить, по обстрілах, по конкретному об'єкту у нас. От у мене зараз. А дайте, будь ласка. Да. Просто наведу вам приклад. У нас все це зафіксовано. Чому? Тому що підприємства несуть збитки, втрати. Таких підрядних компаній, які виконують будівництво фортифікаційних споруд, їх біля 30 наразі. У нас, на жаль, 4 працівники загинули, 15 отримали поранення, поранення важкі. Я вже не кажу про втрату техніки спеціалізованої, які наразі ми підрахували вартість більше 30 мільйонів. Коли ми починали фактично ці роботи, ми проводили комунікацію із фактично, тобто будівельниками. Я вам скажу так, повірте, черги щодо будівництва фортифікаційних споруд у нас немає. Це м'яко кажучи. І я знаю, як комунікували певні, відповідно, директори, коли збирали колективи на завдання по виконанню, тобто будівництва фортифікаційних споруд, там дійсно були такі мотиваційні промови щодо захисту фактично території Харківщини. Так ось, просто конкретно, я маю на увазі по тим фактично тетрайдерам, фото яких було там опубліковано. Це саме той об'єкт, де були роботи розпочаті, виконана певна частина земляних робіт, ходів, сполучень, їх облаштування тощо. Були так само завезені частина бетонних конструкцій. Було завезено так само тетрайдери для встановлення. Однак після того, як відбулися 25.03 обстріли, спочатку без пошкодження техніки та працівників, фотофіксація мається. 26.03 наступний обстріл. 1.04 наступний обстріл, який вже було зафіксовано Національною поліцією по статті 438 Кримінального кодексу України, а саме пошкодження техніки, підприємства тощо. Наступний обстріл було 7.04, обстріл з пошкодженням техніки, субпідрядники, наявна фото- і відеофіксації. Наступний обстріл 10.04 з пошкодженням техніки, відеофіксації мається, зареєстрований наступний ЄРДР по статті 438, частина 2 Кримінального кодексу України. Про що це говорить? Це говорить, що підрядник і його працівники намагалися продовжити виконання робіт і виконання договірних відносин, не дивлячись на ті обстріли, на ті умови, в яких вони фактично працюють. Тому так, дійсно, наразі неможливо продовжити виконання робіт по цьому безпосередньо там проєкту на цьому місці. Чи можемо ми вивести звідти відповідно будівельні конструкції тощо? Не можемо. Якщо ви звернете увагу на то фото, яке там було і яке було опубліковано на анонімному телеграм-каналі в тому числі, там маються сліди воронок, прильотів, артилерії, мінометів тощо. Рухаємось далі. Щодо поставки деревини. Актуальне питання стало, і знову ж таки, ми завжди адміністрацію нашим фактично колективом демонстрували і відкритість, і прозорість, і на будь-які прояви та запити комунікували публічно. У нас створена група «Прозорість та підзвітність», де ми заслуховували всі сумнівні фактично тендери, органів місцевого самоврядування, профільних або структурних підрозділів, адміністрації тощо. Коли постало це питання, ми заслухали разом із засобами масової інформації і зараз будемо публічно про це комунікувати. Щодо поставки деревини. Ці поставки тепер, укладання договорів, це були дійсно прямі безпосередньо контракти. Спочатку ми звернулися, там об'єми запитів досить великі для того, щоб ми виконали завдання з будівництва фортифікаційних споруд. По пам'яті це приблизно 50 тисяч кубів. Далі ми розіслали запити на державні підприємства, в тому числі на лісгоспи. Вони всі є, так, вони всі є і відповіді є. Тепер просто наведу вам приклад. Одне із лісгоспів відповідає нам, так, дійсно, у нас на залишках є
тобто деревина, забирайте. Тепер 13 пунктів, в тому числі Західна та Центральна Україна, 40 кубів, 140 кубів, 140 кубів, 20 кубів, 20 кубів, 40, 120, 120, 20, 20, 20, 100. Займайтесь самовивозом без навантаження навіть. Тобто, враховуючи ці питання, що ми мали зробити, якщо йти цим шляхом? Ми мали укласти ще договори на завантаження на відповідно пункті перебування або зберігання. Далі договір на перевезення Укрзалізницею чи іншим транспортом. Далі розвантаження, наприклад, у Харківській області. Далі договір на завантаження на автотранспорт. І далі знайти того, хто повезе на Лиманський напрямок, на Куп'янський напрямок, на північ, на Липецький напрямок, в тому числі під обстрілом. І знову ж таки, повірте, черга тут щодо цього не стоїть. Тепер, коли було прийнято рішення щодо укладання прямих контрактів, а це були б так само прямі контракти, до нас надходять пропозиції, тому що бізнес орієнтується так само. Це стандартна абсолютно практика, коли бачать постанову про виділення коштів на ті чи інші відповідно роботи і надходять пропозиції. Наш департамент ці пропозиції розглядає. Їх було, якщо я не помиляюся, біля 7. Відбирає 5 по ціновій безпосередньо пропозиції, бо це перший орієнтир. І далі укладаються контракти. А тепер увага! Всі контракти, вони безавансові. Тобто, ми чекаємо за цими контрактами, де визначена ціна, визначена якість і визначені терміни. І якщо підрядник виконує по якості і по термінах, привозить із точки А в точку Б, і якщо воно відповідає цим трьом фактично критеріям, у нас питань до цього підрядника немає, і ми проплачуємо лише після того, підкреслю, після поставки, після виконання умов договору, проплачуємо кошти. Два тижні. Ну, через два тижні, десь через три тижні тощо. Тому мені особисто, повірте, все одно, хто там, засновник, скільки їх. Лише ми звертаємо увагу на комунікацію із правоохоронними органами і звертаємо увагу, щоб там не було або прямого, або навіть опосередкованого зв'язку із країною та агресором, бо це пряме порушення закону. Тепер далі йдемо. У нас по постачанню деревини так були два випадки, коли завозили на позиції неякісну деревину. І підрядні організації, які безпосередньо виконують роботи на місцях із ведення фортифікаційних споруд, вони мали приймати це все до себе як фактично давальну сировину. Вони не прийняли, тому що воно дійсно було неякісно, складені відповідні акти повернуто постачальникам. Після того було здійснено заміну у визначені договором строки, в тому числі недопущення прострочки, і поставлена вже деревина, якісна. Питань з цього процесу на цей час у нас немає. Поряд із цим контракти ще не завершені. Фінального розрахунку немає, фінальних актів підписання щодо виконання договорів немає. Тепер щодо четвертого пункту, щодо доріг, ремонту, інфраструктури тощо. Так само хочу зазначити, перше, щодо Білгородського напрямку навіть не буду комунікувати, це все дійсно неправдива інформація, фейки тощо. Друге питання, щодо виконання робіт на інших напрямках, так вони були, їх велика кількість, хоча б мені особисто хотілося більше. Чому? Тому що всі ремонти у нас здійснюються виключно по заявкам військових. У нас таке правило з 24 лютого 2022 року, виключно по заявках військових. І не лише військових частин, які перебувають на тому чи іншому напрямку, а так само із узгодженням старшого керівництва, оперативних угрупувань військ, оперативно-стратегічних угрупувань військ тощо. Після того ми розглядаємо це питання на обласній раді оборони, де присутні так само все наше військове керівництво,
представники правоохоронних органів, структурні підрозділи обласних військових адміністрацій. І лише після того ми даємо згоду на ремонт чи відновлення цієї чи іншої фактично дороги. Що є пріоритетом при розгляді цих фактично заявок? Це, звичайно, військова логістика, це евакуація поранених і цивільного населення. І тепер увага, дуже важливо, це створення альтернативних маршрутів, в тому числі, щоб не порушити питання військової логістики, евакуації і фактично провести вчасно і досить оперативно ці всі безпосередньо там заходи. Тепер давайте зробимо висновки. Враховуючи ті тези, які були викладені у статті, яка була розміщена на «Українській правді», тощо, і ті наративи, і той настрій, який там було опубліковано, враховуючи все те, ті факти, а кожне моє слово підтверджується фактом. На кожен запит, на підтвердження нашого слова я можу надати факти, це юридичні документи. То давайте зробимо висновки. Мої особисті суб'єктивні, це моя особиста думка. Перше, це або елементарна непрофесійність. Друге, це або політична умотивованість з метою дискредитації органів державної влади та військових. І третє, це в тому числі моя особиста думка, це пряма робота на окупанта. У мене все, готовий відповідати, як завжди, на ваші питання. Дякую. Так. Шановні колеги, я розумію, що питань багато. Пане Михайло, чи є у вас що додати? Ні, немає додати. І дякую. Я також зверну вашу увагу, що да, будь ласка. Що є всі правоохоронні органи, які тільки є в нашій державі, вони все на контролі, кожну точку фортифікаційних споруд контролюють, виїжджають особисто. Я вам так само наведу приклади. 17. Значить, дійсно принципова позиція Офісу Президента та уряду, дуже прискіплива увага до порядку виконання робіт, витрачання коштів, щоб все було на законному рівні. І у нас вимога надавати, і це наша принципова позиція, надавати всі абсолютно документи. Юристи зрозуміють, про що я кажу, без ухвал про тимчасовий доступ, ухвал про обшуків тощо, по будь-якому запиту будь-якого правоохоронного органу. За цей період часу нам їх надійшло вже більше 17. Це всі абсолютно абревіатури правоохоронні органи, які у нас є тільки в нашій фактично країні. Це Управління стратегічних розслідувань Національної поліції, це Національна поліція, це ДБР, це БЕП, це НАБУ, це НАЗК і інші правоохоронні там органи, про існування яких, ну навіть я, повірте, навіть і не знав. Я вам наведу просто приклад. Харківському управлінні Служби безпеки України ми надали всі абсолютно копії, які складали по комплексу будівництва фортифікаційних споруд, інформації про підрядників, карти, схеми, укладені договори, акти прямо передачі постачання товарів, послуг тощо, 57 тисяч друкованих аркушів. Це просто ми надали відповідь одній правоохоронній структурі. І ми комунікуємо з усіма. Вони присутні на наших нарадах, вони присутні на наших перемовинах і контролі, які ми здійснюємо щодня на місці щодо темпів виконання робіт, щодо якості тощо. Дякую. Дякую. І я нагадаю колегам, що в залі є представники постачальників та підрядників. Якщо є питання, в першому ряді з того боку є мікрофон. Давайте почнемо. Піднімайте руки, щоб ми зорієнтувалися. Але якщо можна, колеги, давайте ще там, умовно кажучи, будь ласка, один, скажімо так, тезис. Я прошу все ж таки зважати на ті питання, щоб ми були фактично конструктиві. Враховуючи ті звинувачення, які були, враховуючи ті відповіді, які ми надали, і межі компетенції адміністрації. Наприклад, ми не є суб'єктом адміністрування сплати податків. Да? Ми не є там суб'єктом контролю
Я не знаю, ну там місце перебування засновників, тощо. Я знаю єдине, що всі особисто директори перебували тут. Я їх насправді, тобто, бачу сьогодні вперше, і це моя особиста позиція. Я по пам'яті не знаю жодного постачальника деревини або підрядника тощо. Ну, якщо це невідома харківська фірма, умовно кажучи, так? І це моя особиста позиція. Тут немає жодної особистої заінтересованості чи зацікавленості. Тому, але я знаю, що вони всі перебували тут, тому що постійно ми комунікуємо щодо темпів, щодо якості, щодо строків виконання робіт. Чому вони сьогодні тут? Да, будь ласка. Дякую. Перше питання, Юля, і далі переходимо на тобік. Юлія Губська, телеканал «Прямий». Два уточнення. Перше, щодо постачання деревини. Чи відповідає дійсності інформація, що нібито від держлісгоспів західних областей України, ніби вони пропонували не тільки привезти деревину, а й працювати тут вахтовим методом? Це перше питання. Чи були такі пропозиції? Не було таких. У нас такої інформації щодо таких пропозицій, щодо вахтового методу і все інше, немає. Максимум ми отримали відповіді про кількість зберігання відповідно деревини на складах і структурних підрозділів цих лісгоспів, що не забезпечували ані з темпів, ані строків по виконанню тих завдань, які перед нами стояли. Тому що всю абсолютно логістику довелося б забезпечувати нам особисто. І друге уточнення, ви сказали, 30 підрядників зараз працюють на зведенні. Біля 30. Біля 30, перепрошую, на зведенні фортифікацій. А скільки загалом ви заявок отримали, і як ви обирали ці біля 30 з тих, черги, що отримали? Черги не було, на жаль. Давайте так, знову ж таки, щодо зведення фортифікацій. Наше завдання було якомога більше залучити саме підрядних організацій. І повірте, черги тут не було. Ми просили, ми зверталися навіть до організації не за профілем. Ми знали і знаємо великі організації, які виконують у нас роботи, в тому числі по Харківській області, щодо будівництва доріг. Ми знали, що у них є потужності щодо зведення, щодо наявності, умовно кажучи, там, будівельної техніки, грошових ресурсів. І ми їх просили, відповідно, подати заявки, укласти з нами контракти для того, щоб пришвидшити цей, тобто, процес. У 90% ми отримали відмову, тому що вони керуються бізнес-процесами. Основна мета будь-якого підприємницької установи, організації тощо, це що? Отримання прибутку. А тут, звичайно, що вони ризикують не те, що отримати прибуток, а просто йти в шалений мінус, тому що я вам назвав ту кількість техніки, яка зруйнована. Однак на першому місці ті стільки людей, які загинули, на жаль, і отримали поранення при виконанні цих робіт. Тому черги у нас, на жаль, не було. Дякую. І останнє уточнення, якщо можливо, це хто і як перевіряє якість вже зведених споруд? Це профільний департамент, можливо, військові туди входять, можливо, правоохоронці. От як цей етап відбувається? Розкажіть, будь ласка. Дякую. По-перше, у нас здійснюється щоденно, як я зазначив, контроль. Він здійснюється військовими в тому числі. Є профільна служба в Міністерстві оборони, вона перебуває тут і перебуває на позиціях безпосередньо. Це перший рівень, умовно кажучи, контролю. Другий контроль – це наш профільний, відповідно, департамент, технагляд і все інше. Це як виконання будь-якого процесу зведення або капітального, тобто будівництва школи, дитячого садочку, ремонту закладу і все інше, і все інше. Процес один і той самий. Наша додаткова вимога, ми ще будемо. Це підрядники ще не знають, оскільки це затягування по часу і з розрахунків, і до нас вже були такі претензії. Однак ми будемо призначати експертизи, незалежні експертизи, в тому числі така вимога до підрядників щодо встановлення якості виконання робіт і застосованих матеріалів щодо об'єму і щодо ціни. Ще раз уточніть, будь ласка, питання. Ви сказали незалежну експертизу, а хто тут може бути ще незалежною стороною в цьому? Це судові, це ті установи, наукові установи, які проводять судові експертизи, в тому числі по заявках фізичних або юридичних осіб.
Це НДКЦ, Бакаріус, ну, їх будь-які. У нас велика кількість. Дякую. Наступне питання, будь ласка. Дуже дякую. Мене звати Анна-Лена Лаурен. Я кореспондент шведської газети «Dagens Nyheter». Дуже дякую за всю інформацію, яку ви нам дали. У мене все одно питання. Ми ж розуміємо, що щось пройшло не так. Тобто ситуація зараз така складна, і русські далеко йшли. Угу. Які помилки були зроблені, які, ну, зараз ви навчилися, що так не варто робити? Дякую. Це питання виходить поза межі моєї відповідно компетенції, і я фактично поясню. Я на початку самому сказав, що наша відповідальність як обласної військової адміністрації за зведення третього рівня оборонних споруд, які знаходяться на відстані від 10 кілометрів. Просування ворога у нас наразі по максимуму на Липецькому напрямку вглиб – це біля 10 кілометрів. Далі на інші питання я відповісти не можу, тому що вони не до мене. Дякую. Дякую. Наступне питання. Денис, да? Дилишко Гвара, Олег Васильович, таке питання буде маленьких, декілька. Скажіть, будь ласка, по деревині, власне, скільки коштував один кубометр деревини, ну, в середньому, можливо, лісів? 5500 в середньому. Ну, там тривайте, дайте. Вибачайте. Да. Це перше питання. Наступне питання. Чи зверталися, ви сказали, що ви зверталися до лісгоспів, а чи зверталися ви до ДП «Ліси України»? Так. Чи є відповідь? Михайло Владимирович, вибачте. Ну, як в школі. Вибачайте. Є відповідь якась офіційна від ДП «Ліси України», які вказують, що не можуть надати ліси? Так, звертали. Затримались, тихо. Далі. Ну, просто така історія, дивіться, на біржі, вдалося знайти інформацію на біржі, да, у нас є біржа лісів. Чудово, супер, да, де вартість лісів там, ну, коливається там 1,5-2 тисячі. Угу. І таке питання, що, власне, включає в ось ці от 5 тисяч, 5500 ви сказали, угу, да? Середньо. Що включається в ці 5500? Дякую, я вам відповім загальними тезисами, більш конкретно відповість мій профільний заступник. Перше, чи звертались чи ні? Так, звертались. Відповіді є. Це я відповів на два ваші питання. Друге. Знову ж таки, щодо аукціонів, бірж і все інше, і все інше. Потрібно дивитися перші лоти і кількість, об'єм 50 тисяч кубів. Друге питання – це ціна. Нам би довелося, як державному органу, підвищувати ціну, тому що там є відповідний конкурс. Ми цього робити не можемо. Бо заздалегідь би ми би зробили чинники і фактично, тобто, придбали цю відповідну деревину дорожче, аніж заявлена фактично попередня ціна. Це юридичний факт би був, повірте, не на користь тієї особи, яка би прибрала участь від того чи іншого профільного департаменту обласної військової адміністрації як державного органу. І далі прокоментує Михайло Володимирович з приводу ціни, скільки ціна і що туди фактично увійшло. Середня ціна 5500, це в комплексі, це з логістикою, завантаження, розвантаження, УЗ, тобто Укрзалізниця, це все в комплексі, середня ціна 5500, це пропозиції, які нам надали компанії. Це ціна риночна, ми в цьому впевнені на сьогодні, ціна риночна на Україні. Що стосується лісів України, так, є відповіді і є пропозиція з них, от, як приклад, там 50 метрів кубічних, да, є в наявності, можливо, там сьогодні забирайте там в Чернігівській області, як приклад, і так далі. Тобто, ну, обсяг був дуже великий, нас це не дуже. Я вже відповідав на це питання з приводу, нам би довелося забезпечувати логістику повністю. Не може надати ДП «Ліси України» повний, тобто, комплекс робіт щодо завантаження, розвантаження, а головне, повірте, давайте не брати ціну на OLX, там інших, умовно кажучи, майданчиках тощо. Потрібно особисто звертатися щодо об'єму, це перше, і щодо наявності. І по-друге, бо у нас є такі випадки, коли там перевіряли, умовно кажучи, ті чи інші товари по ціні, яка знаходиться там в супермаркетах, клас, рост та інше. Да, тут об'єм дуже важливий.
а підрядники підписують контракти на цілий об'єм. І друге питання – логістика і готовність вести на Куп'янський напрямок, на Лиманський напрямок і все інше. Тому, відповідно, ціна, яка вказана просто в оголошенні там, в інтернетах, на, там, в комп'ютерах і все інше. І друге – це реальна готовність до виконання цих фактично контрактів. А щодо ціни, то, будь ласка, у нас є інші адміністрації, які так само забезпечували, тобто постачання, перевіряйте, там порівнюйте тощо. І, звичайно, щодо цього у нас буде основне – це юридичний документ, який буде підтверджувати ціну. А вона або ринкова, або ні. Я просто перепрошую, от буквально декілька днів тому Юрій Балаховець, я думаю, ви знаєте, хто це. Це голова ДП «Ліси України», публікує, що от вони надали 200 тисяч кубометрів деревини протягом 23-24 року, якраз суто на сили оборони для фортифікації. Абсолютно правильно. Абсолютно правильно. Це військо... Абсолютно правильно. Дивіться, це військовим. По прямим договорам через Міністерство оборони, це саме на першу-другу лінію, ну, тобто там оборони. Я вже виходжу за рамки своїх фактично повноважень. Так? У них є пріоритетність, і ми так само продовжуємо у них брати ліс. І я ось сьогодні буду домовлятися, особисто телефонувати, тому що у нас є запити від військових щодо надання їм лісом матеріалів для облаштування їх місць позиції, все інше і все інше. Це інша історія. Я зрозумів вас. Просто ви кажете про ціни ОЛХ і так далі. Ні, є чудовий сайт ДП «Ліац», і там можна перевірити вартість. Там прямо середні аукціони показують. Це ж державне підприємство. Це ж не я зі стелі взяв. Дякую. Дякую дуже. Наступне питання. Добрий день. Пане Олеже, питання кілька. По-перше, дуже не хотілося б, щоб звинувачували в ІПСО журналістів, які все-таки лишаються тут. Тим паче людей, які дотичні до тієї території, де зараз ворог. Одне з сіл, яке, куди пробирається ворог, я провела там дитинство. І я трошки обізнана в тому, що там було. Скажіть, будь ласка, в межах своєї компетенції, чи могли ви, знаючи, що перша лінія оборони і друга, ну, яка не входять до вашої компетенції, повідомляти в Міноборони, в Офіс Президента про те, що вони не готові або, ну, зі свого боку щось робити в цьому напрямку, бо ці села не були сірою зоною. Там жили люди і були військові. І ці села не були в сірій зоні ні в 22-му році, коли сталася деокупація, ні в 23-му році. Ми знаємо, що там можна було будувати, але цього не відбувалося. Ми не говоримо зараз про мінні поля, але про фортифікацію говоримо. І люди так само опинилися в окупації, прокинулися 10 травня, як вони прокинулися 24 лютого. Чи могли ви в межах своєї компетенції щось робити задля того, аби говорити, що, ну, оборони недостатньо в цих селах? Дякую. Ну, ви у своєму питанні відповідно протирічите самі собі. По-перше, ви зазначили, що це поза межами моєї фактично компетенції. Наприкінці свого виступу ви зазначили, чи можете ви зробити у межах своєї компетенції. Ну, ви тоді там визначитесь або-або. По-перше, я дію виключно у межі та спосіб, які передбачені Конституцією чинним законодавством. Це перша історія. Друга історія, я буду відповідати лише в межах своєї фактичної компетенції. Далі питання не до мене щодо першої лінії там оборони, щодо другої лінії там оборони. І я просив би вас в тому числі наставити ці питання. Ми знаємо, кому вони будуть адресовані. Да? Поки у нас така і ситуація, і військовий стан, і тощо. Повірте мені, наші військові там роблять все можливе, щоб зупинити просування ворога і вигнати його із нашої фактично території. Дякую. І друге питання до пана Михайла, мабуть. Яким чином відбувається, ну, може, превентивна перевірка постачальників, ну, на ту саму деревину? Бо, ну, мабуть, допису Мартини Богуславець не було би, якби, ну, не склалося так склалося. Я вже і пану Бардіну, як представнику однієї з компаній, я задавала питання, чи займалася його компанія цим до цих договорів, чи були кейси, яким чином ви перевіряєте, якщо йдете на прямі договори? Все одно, ну, перевіряєте, я так розумію, ціна для вас має значення, там зв'язок із Росією умовно, і що ще ви перевіряєте превентивно, яким чином? Дякую. Тепер перше, знову ж таки, адміністрація діє виключно у межі та спосіб. Це перша позиція. Друге, вся наша діяльність і процеси укладання договорів мають відповідати чинному законодавству. Третє.
Дійсно, ми комунікуємо з правоохоронними органами, про що я вже зазначав, щодо тих ризиків і наявності в засновниках тощо або прямого, або опосередкованого зв'язку із країною, тобто там агресором. І ми на це реагуємо постійно. І у нас є, підкреслюю, випадки, коли ми на підставі цього договори розривали. Тепер ще друге. Оскільки ці контракти безавансові, підкреслюю ще раз, безавансові, наша мета, да, отримати товар за відповідною ціною, якості і в строк. Ми відгукнулися на ті пропозиції, які у нас були, відібрали по ціні найменші і уклали контракти. І дивимось, або вони виконуються, або ні. Якщо контракти виконуються, які у нас претензії? Я вам ще раз кажу, мені все одно, хто там, відповідно, директор, хто там засновник і все інше, і все інше. Якщо контракти виконуються. Все, крапка. Дякую. Нагадую, що представники підрядників та постачальників є в залі. Якщо є до них питання, будь ласка, включайтеся. Наступне питання з того боку, будь ласка. Добрий день, Дочевелі турбує. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, чому не зараз... Не бачу. Дякую. Чому зараз немає доступу до фортифікаційних споруд для ЗМІ і коли він буде, якщо плануєте? Чому зараз немає доступу ЗМІ до фортифікаційних споруд третьої лінії і коли він планується відновитися? Дякую. Відповідаю. Значить, у нас був певний період часу, коли ми дійсно публічно комунікували, робили виїзди на фортифікаційні споруди тощо. Було відповідне рішення Офісу Президента і Міністерства оборони щодо обмеження комунікації з цього напрямку. Ми є гілкою або вертикалью виконавчої гілки влади, реалізуємо політику міністерства тут на місцях, тому було таке централізоване рішення. Коли це рішення буде змінено, нам невідомо. Якщо воно буде змінено, ми про це обов'язково прокомунікуємо. Дякую. Дякую. Наступне питання. Дякую. Фарел Френсис, Київ Індепендент. Дякую. Так. По-перше, дякую за пояснення. Дуже чітке, дуже багато туманних питань вирішили для багатьох, мені здається. Ви говорили про терміни завершення робіт, про ті роботи, яких не можна було завершити, і причини цих, але все одно був цей дедлайн 1 червня, який досить близько. Мені цікаво, як у вашій комунікації з Міноборонею, що обговорюється про те, що буде далі, що буде робитися далі, бо хіба буває мало фортифікації. Дякую. Дякую, дивіться. Щодо фортифікації, в тому числі хочу повідомити так, що на тих, і можливо це одна із причин, чому ми далі публічно не комунікуємо про їх темпи фактично, тобто будівництва, їх місії і все інше, як мінімум на 40 об'єктах вже знаходяться наші військові. Це просто вам зазначу, там, де ми вже збудували, там вже знаходяться наші військові. Не скажу, це інформація, я і так вам там інформую досить обережно. Тепер щодо темпів, щодо комунікації. Перша, звичайна комунікація – це щодо темпів і щодо якості. Щодо якості нам постійно надають правоохоронці свій зріз, де ми маємо звернути увагу, умовно кажучи, ось там перевірте, будь ласка, не того діаметру, наприклад, там арматура використовується, або, можливо, є ризик не тої якості фактично бетонних споруд, да, що може призвести після того до певних проблемних питань. Або карти схеми не відповідають місцевості тощо. Або навіть у нас є запити, коли кажуть, що військовим би краще було збудувати 2 метри правіше чи лівіше, чи 100 метрів вгору, вниз. Ми це так само вирішуємо. І були приклади перенесення. Однак, знову ж таки, ми тут є виконавцями. Замовниками є саме військові. Тому комунікація, перша, це про темпи, так, дійсно.
бо ми комунікуємо по всім там областям. Харківська область не єдина, яка це все робить. Да, і це розглядається дійсно в комплексі. Да, ну і для нас основне завдання – це якість і фактично темпи, щоб ми вклалися в ті строки, які нам відповідно поставило завдання Офіс Президента і уряд. Ну і, звичайно, у нас залишаються дійсно проблемні питання. Це там, де ми не змогли продовжити, тобто будівництво, це є, на жаль, об'єктивні причини. Далі буде прийнято рішення або пересувати її вглиб нашої території для того, щоб продовжити зведення, або будемо чекати безпекових умов для того, щоб продовжити зведення саме на цьому місці. Але, вибачте, більш глобально, після завершення, так, що планується, зрозуміло. Розширювати зрозуміло, Болпина. Дивіться. Да. Тут, знову ж таки, ми відповімо на питання наших, і будемо, і це буде рішення залежати від військових напряму, тому що наявність фортифікації – це ще не основне. Основне, щоб там вистачала кількість військ на цих, відповідно, фортифікацій. Тому, звичайно, що це буде завдання вирішувати Генштаб разом з Міністерством оборони. Якщо вони вирішать, що фортифікації недостатньо, або мають бути збудовані іншого зразку, характеру тощо, вони, відповідно, будуть приймати ці рішення, а ми вже будемо ці рішення виконувати та реалізовувати тут на місці. Поки немає конкретних планів наступного етапу? Дивіться, можливо, він і є, але це питання Генштабу та Міністерства оборони. Коли ці рішення вже будуть, да, то ми тоді про це вас, звичайно, повідомимо. Дякую дуже. Питання було про конкретні плани. Я просто вас не було чути в мікрофон. Наступне питання. Вітаю. Анна Веклич, сайт 057. Таке питання. Хто відповідальний за поставку матеріалу бетонних конструкцій, зокрема зубів драконів, які зафільмували розкиданими по кордону Харківщини? Знову ж таки, відповідаю на ваше питання. Вони розкидані не по кордону Харківщини, це перша історія. Друга історія, я вам відповідав на це питання, це саме та позиція, де ми не змогли проводити подальше виконання робіт. Да, це там, де ми розпочали роботу по заявкам військових, однак не змогли продовжити і завершити його, тому що там були постійні там обстріли. Ось і наступне питання. Чи планується далі укріплення лінії оборони, зокрема першої, якщо окупантів виб'ють? Дивіться, це питання не до мене. Я вам ще раз кажу, перша, друга лінія. Я чітко розумію ваш запит, суспільний запит, громадський запит. Однак це питання до Генштабу, да, оскільки він особлює собі всі військові частини тощо. Однак, там, повірте, кожна військова частина, військовий організм, який стоїть на тому чи іншому, тобто напрямку, звичайно, вони для себе, щоб бути там максимально ефективно і стримувати ворожу агресію, будуть для себе зводити і укріплення, і фортифікації, і тощо, тощо. Дякую. Дякую. Наступне питання. Антон Лохінсон, Люкмедіа. Олег Васильович. Не бачу вас, пробачте. Так, так, да, дякую. Олег Васильович, я трошки продовжу цю тему з тетраедрами, вибачте. Це питання буде до вас, але, можливо, ви мене переадресуєте до підрядників. Неодноразово я особисто та інші харківські журналісти бачили ці тетраеди на будівельних майданчиках якихось харківських недобудов. І вони там з'явилися відносно нещодавно. Прокоментуйте це, будь ласка. Коментую, будь ласка, якщо можна, не комунікуйте публічно про те, що ви бачили, а особливо де. Це перше. Факт абсолютно можливо, і ви ставите питання абсолютно правильно. Однак, я вам зазначив, ми продовжуємо виконання завдань щодо зведення фортифікацій. Ці тетрайдери, вони є частиною зведення невибухових загороджень. Є терміни, плани, строки, визначені Міністерством оборони, Офісом Президента. У нас роботи продовжуються. Дякую. Наступне питання, Дмитро. Вітаю, Дмитро Гребінник, Суспільне Харків. Да, Олеже Васильовичу. Щодо, ну ви сказали, зможете прокоментувати публікації. 10 кілометрів від кордону з Росією, Липецький напрямок. Осінт ресурс Deep State опублікував 4 фотографії фортифікацій там і написали, що, ну я їх цитую, тобто тут важко зробити об'єктивний висновок із цих фотографій самим. Вони пишуть про те, що
тут йдеться не про відсутність інженерно-фортифікаційних споруд, а саме про неякісну їх підготовку та некомпетентний підхід, який, скоріше за все, подавався військово-політичному керівництву як успішність. Скажіть, будь ласка, чи ця ділянка, от саме ці фортифікації, входять в вашу компетенцію? Якщо так, ну, що там за ситуація? Дякую. Коли я відповідав на питання вже втретє, я мав на увазі саме цю відповідну публікацію. Якщо ви бачите на фотоснімках, там, де біля тетрайдерів справа, там є місця прильотів. Ось там оці чорні плями – це місця прильотів. І я вам повідомляв про кількість прильотів податово і з відео і фотофіксацію, яка мається у наявності. Це саме по цьому майданчику. Це визначено відповідальність дійсно адміністрації, був ця ділянка, де планувалося зводити фортифікаційні споруди. Однак цей об'єкт реалізований не був і фактично призупинений через постійні обстріли. Дякую. Наскільки я розумію, у нас є що додати нашим підрядникам, так? Будь ласка, мікрофон. Пане Ілля Бардін, я правильно розумію? Доброго дня. Так, я... До камери. До камери. Угу. Доброго дня, шановні колеги. Бардін Ілля Сергійович, юрист одного із товариств з обмеженої відповідальності «Сатисбуд». Дуже багато сьогодні вже надано було відповіді на серйозні запитання. Просто додам декілька історій. По-перше, коли репортери, працівники засобів масової інформації починають рахувати певні ціни і суми договорів, вони потім в своїй діяльності зазначають про прибутки. Але я хочу наголосити на тому, що є таке поняття надходження грошових коштів, а потім залишки. І дуже важливо подивитись на ціни щодо доставлення відповідних вантажів в інших регіонах. Треба дійсно продумати, а хто готовий їхати і за яку ціну готовий їхати в Куп'янську Зловий, в Вовчанськ, Білий Колодязь. Більш того, треба подивитись, а які там дороги, тому що там є от такі дороги. Ну, я ще волонтер, якби об'їздив більшість, майже все прикордоння Харківської області, прифронтові сектори, то там, в принципі, на бусах ти не можеш проїхати там такі от ями. Тому коли важка техніка їде, вона ламається. І там щоденно можуть відбуватись потім ремонти на 100 тисяч гривень, на 200 тисяч гривень. Водії, які їдуть, кажуть, а я за заробітну плату в розмірі 70-100 тисяч гривень працювати не буду. Або там певні водії кажуть, а я там поїду на Куп'янськ чи кудись там ближче, ну в день мені заплатить там 5 чи 10 тисяч гривень, чи хтось взагалі відмовляється. Або коли водій приїжджає, потім починаються поруч прильоти, також певна історія. Тому дуже важливо розуміти, я забігаю наперед, ми звертаємось наразі до певних аудиторських компаній, щоб було проведено аудит щодо доброчесності там, і певного там, використання ресурсів. Але хочу наголосити на тому, що підрядників, які працюють і працювали по Харківській області, треба шукати, відзначати і нагороджувати різними взагалі державними там і відомчими відзнаками. Чому? Тому що, якщо подивитись на Запорізький фронт і Донецький напрямок, то там ціни в 1,5-2 рази вищі. І тому, коли я на своє особисте переконання вважаю, що коли в нас ворог з території Росії запускає ІПСО потужне, і потім деякі українські громадяни, засоби масової інформації або внаслідок своєї некомпетентності, недбалості, або небажання, або політичної спрямованості, або там навіть на замовлення певних там конкурентів або інших осіб, або просто, вибачте, люди, які не здатні мати критичне мислення, починають просто все це так розганяти масово. І люди не хочуть розібратись, а як же відбувається сам процес? І наскільки недешево нас паливо і різні витратні матеріали. Тому в нашому випадку наша організація, в принципі, якщо порівнювати з Донецьким і Запорізьким напрямком, заощадили біля 20 мільйонів гривень, просто заощадили на різниці ціни. І от тут же якраз виникає питання, сьогодні був там допис одного з військових блогерів там і так далі, який називав певні фірми бомжами, вибачте.
Так от я от відповім на ці дописи, що справді, коли фірми самовіддання працюють, не наживаючи вдвічі, втричі більше, ніж там в інших регіонах, то вони стають бомжами. Ну, в прямому випадку. Тому задля того, щоб бомжі не були бомжами, вони можуть просто прийняти рішення поїхати працювати в інші регіони. Далі. Бувають питання, а звідки ж взялись у Харківської обласної військової адміністрації відповідні підрядники і так далі. Поясню. У лісовій галузі в нас, ну, це така вузька сфера, як, наприклад, і в сфері виробництва БПЛА. Там, в сфері виробництва БПЛА там, до 200 виробників. Вони всі спілкуються в окремих чатах. Та сама історія в нас відбувається і в галузі лісового там, господарства і так далі. Коли є багато людей, які між собою знайомі, які відвідують відповідні заходи, які спілкуються в відповідних чатах. І коли потім починається в кінці 22-го року, там, протягом 23-го року і на початку 24-го певна інформація з'являється, що справді треба підставити плече державі, то відповідні організації розсилають свої пропозиції всім, без виключення. І потім з ними зв'язуються відповідні представники відповідних установ і кажуть, давайте укладати відповідні договори, ви нам підходите або не підходите. Тому, коли в нас середня ціна саме з доставкою і середня ціна пропозицій, наскільки мені відомо, нормальна, це 7-9 тисяч гривень, а не 5, то треба розуміти, що головне, чи була поставлена деревина, чи відповідної вона якості була. І потім, коли в нас засоби масової інформації такі, зазначають такий термін, як фірми мають ознаки фіктивності, то треба ж, можливо, глибше подивитись, а що таке фіктивність і для чого створюються такі фірми фіктивні. Вони створюються для того, щоб отримати гроші, не надавши відповідних послуг. Тобто, ну, фактично, шахрайство і так далі. В нашому випадку договори, які пропонувалися укладатись з обласною адміністрацією, вони нівелюють взагалі цей ризик. Далі, стосовно, можна так сказати, стосовно історій, характеристик, біографій певних там засновників, кого ще. Вибачте, друзі, у нас що тут? Конкурс до Вищої ради правосуддя, чи на посаду суддів Верховного суду, чи в нас законом передбачені вимоги, які ставляться до кандидатів. Панеля, будуть... я перепрошую, панеля, ми все ж таки виконуємо свою роботу як журналісти і маємо право задавати питання. Так, ну, а я можу сказати так, що якщо б нас тиждень тому у волонтерів, які займаються евакуацією з Вовчанська, питали, а скільки в тебе судимості, або там, чи є в тебе кримінальні провадження, ти хто ще, і ти на мене підходиш, то ми б вже давно програли. Якщо б ми, як засновники, там, чи директори, чи фірми, аналізували, а чи є ризики, чи відкритість стосовно працівників ХОВА. Панеля, я вам дуже дякую, і ми всі я хочу відповісти, за вашу роботу. Я хочу у нас є питання від журналіста. Що не треба конкретно шукати чорну кішку там, де її так, немає. Так, ми з вами абсолютно і далі погоджуємо. Відповідати, наприклад, я буду в межах також своєї компетенції. І хочу наголосити, що з нами також працюють відповідні правоохоронці, які кажуть, що ту інформацію не можна давати, ту інформацію не можна так, давати, це топ там секрет і так далі. Тому так, є товар, він поставлений, є ціна, є. Чому ми повинні аналізувати, хто там у когось там вкрав якусь пляшку, ну, Джек Деніелс? Але ми живемо в такі часи, коли ми маємо всі бути дуже обережними. А треба обережними зробити, тоді, дякуємо, тоді треба приїхати у нас з нами, є питання пожити до вас, на фронті. І в нас дуже мало і часу. І зробити самим дякуємо це. Дякую, Ілля. Пане Ілля, дякую за цю чумливу історію. Вірю, я повірив. Я хотів би сказати просто питання до вас питання. Питання. Можна, да, от ви кажете про ціну, що це не важливо, там ціна. Да, зараз так просто не можу. Да, ви сказали, там була ціна 5500. Просто ми ж розуміємо, що ліс і в підприємствах теж не з неба впав. Підприємство купили його так само на біржі і купили за певною ціною. І коли ти порівнюєш, що ця ціна 1,5-2 тисячі гривень, а потім Харківська обласна адміністрація купила за 5500, я не повірю, при всій повазі, що 3 тисячі, там 3500 може бути доставка. Ну от логістика не може стільки коштувати. І я спілкувався з певними фахівцями так само, які, власне, лісом займаються. І тому до вас питання, ну як так стається, що підприємство створюється через місяць, воно вже в підряді з Харківською обласною адміністрацією, умовно, через місяць там плюс-мінус різні терміни, так?
Ви кажете про це, да, питання пов'язане з тим, що ціноутворення, як воно, ви купуєте його на біржі так само, за 1,5-2 тисячі, а потім воно різко стає 5 тисяч. Як це? Окей, ми можемо дати якусь суму на логістику, очевидно. Яка, чому? От як от якщо таке можна, колеги, ось дивіться, якщо можна, щоб ні-ні, я зазначу лише свою позицію, яку я вже зазначав перше. Ціна у будь-якому випадку, тут трохи емоційний виступ, я, напевно, людину розумію, да? Однак давайте повернемося в юридичну площину. Для того, щоб не було, знову ж таки, суб'єктивізму, повірю, не повірю, сам розраховував. У вас що є? Відповідно до досвід експерта в цьому, ну, в цій історії. Ви є фахівцем в цій історії? А для того, щоб бути фахівцем, ви маєте мати певну освіту. Все інше – це ваше суб'єктивне мислення. Тепер далі. Я вам ще раз зазначаю, у нас будуть юридичні документи людей, які є експертами, щодо ціноутворення і чи є ця ціна ринковою. 2+2 цього не вистачає для того, щоб визначити, чи ринкова ціна, чи ні, чи вона завищена, чи ні. Я думаю, що я остаточно відповів на ваше питання. Дякую. У мене пропозиція така. У нас два останніх питання і дуже коротких. Потім буде час підійти до наших спікерів і поговорити з ними окремо. Дякую всім. Юля, питання від вас і від Дмитра. Перепрошую, питання до всіх підрядників по черзі, хто як захоче відповісти. Ще була така інформація, що фірми створювалися спеціально під це замовлення і взагалі не мали досвіду роботи з постачання деревини. Наскільки це відповідає дійсності? Дуже, дуже коротко, якщо можна, кожен, щоб відповів, чи нова справа, чи чого ви цим займаєтеся? Дякую за питання. Дивіться. Яка різниця? Пробачте, ну, у мене вже, я трохи там емоційно, однак, яка різниця? Ви знову шукаєте кішку там, де її немає. Я вам ще раз пояснюю. Мені все одно, хоч фірма створена 5 хвилин тому, мені абсолютно все одно. У нас немає ризику шахрайства в цих історіях. Чому? Тому що ці контракти безавансові. Повторюю вам ще раз. Мені головне, щоб товар було поставлено, а саме деревину належної якості і по заявленій ціні, і в строки. Якщо це виконується, мені як адміністрації все одно, хто там засновник, якщо немає застережень по тій лінії, по якій я вже зазначав, і коли вона створена. Останнє питання для... Юля, я перепрошую, у мене пропозиція наступна. Ви можете до кожного підрядника підійти і задати це питання. Зараз останнє питання від Суспільного, і брифінг завершується, потім ще буде можливість поспілкуватись. Олег Васильович, ну багато вже про це сказано, просто щоб підсумувати. Там в публікації «Української правди» йдеться про суму 270 мільйонів. Там вказується перелік фірм, які начебто мають ознаки фіктивності. Скажіть, будь ласка, деревина на цю суму, загальну суму, чи постачалася, вчасно постачалася і чи була якісна? Можна коротку відповідь. Дякую. Наразі у нас, мені підказують, виконаний контракт на 105 мільйонів, тобто постачання зараз. Да? Цей об'єм, він є загальним, контракти не завершені, постачання продовжується, будівництво фортифікації продовжується. Наразі тим вхідним контролем по якості у нас висновки, що деревина відповідає якості. І знову ж таки, повертаючись до того, що я вже казав, перед підписанням фінальних актів будуть зроблені ще відповідні, тобто перевірки, да, і навіть експертне дослідження на відповідність якості, об'єму, кількості і ціні. Крім того, у нас є декілька груп контролю в тому числі, тому що ми цю фактично деревину передаємо підрядникам, які працюють над зведенням відповідно фортифікаційних споруд. Якщо вони підпишуть акти прийому передачі, а відповідно деревина або сировина буде неякісна, питання вже до них буде. І вони вже відповідно будуть нести або юридичну, або іншої відповідальності. Тому, звичайно, ми перші зацікавлені, щоб вона була якісна. Випадків постачання неякісної, тобто деревини, на цей час у нас не зафіксовано. Однак у нас роботи над цим питанням постійно тривають. Дякую вам.
Дякую всім. Шановні журналісти, нагадую, що це був брифінг по темі фортифікаційних споруд. Якщо є питання, у мене швидко дуже. Чи треба коментувати ситуацію оперативно пану Олегу Синігубову? Будь ласка. Останнє питання до вас про оперативну ситуацію. Шановні колеги, так, дійсно, у нас, по-перше, продовжуються обстріли прикордонних населених пунктів. Їх у нас сьогодні, ми вже порахували, 35, які були під постійним вогнем, включаючи місто Харків. У нас була сьогодні вночі масована атака безпілотними дронами камікадзе типу «Шахет». Було кілька ударів ракетними системами С-300. Пошкоджена цивільна інфраструктура, житлові будинки, одне із цивільних підприємств, назвемо його так, транспортної інфраструктури. Далі у нас ворог так само намагався просунутись по Липецькому та Вовчанському напрямку. У нас, однак, наразі, по інформації, в тому числі Генштабу, лінія фронту стабілізована. Активне просування ворога вглиб харківської території зупинено. Далі нашими військовими вживаються всіх заходів щодо подальшого стримання окупантів, ну і далі, звичайно, щодо протидії. По Куп'янському напрямку так само у нас продовжуються обстріли, штурмові дії тощо, жодних успіхів ворог не має. Значить, за добу наші воїни відбили біля 15 ворожих атак по тому напрямку. Знову ж таки, у нас була рекордна ракетна небезпека оголошена. За фактично добу вона тривала 16 годин 33 хвилини безперервно. І це не просто там тривога, вона супроводжується постійними атаками. В тому числі одна із них була здійснена на місце збору евакуйованих осіб у Вовчанському напрямку. Там постраждало 5 цивільних людей, шестеро, 4 лікарі, одна цивільна особа і, відповідно, керівник міської військової адміністрації міста Вовчанська. Значить, один лікар прооперований, стан його оцінюється як вкрай важкий, інші оцінюються по середньому, тобто стану важкості. За добу 2 людини у нас загинуло, їх вбили окупанти, загалом 9 отримали поранення. Евакуація продовжується, евакуювали вже більше 9 тисяч людей із напрямків Липецького і Вовчанського. Темпи трохи впали щодо евакуаційних заходів. Запити нам надходять навіть з тих фактично територій, звідки ми вивезти наразі людей не можемо. Це Вовчанськ, перш за все. Дякую. Якщо стисло, якщо питання. Дякую. Є питання по цій ситуації, але давайте, може, вже якось індивідуально. Як скажете, дякую. Якщо є час, то давайте швидко. Два питання у нас є, я знаю точно. Лисич, насправді, ну, з попередньою темою воно... Ну, воно пов'язано. Добре. Сьогодні президент сказав, що максимальне просування 10 кілометрів. Ви теж приблизно таке число назвали. Скажіть, будь ласка, ну, щоб підсумувати, знову ж таки, вони цю лінію, ви казали, від 10 якраз починається третя лінія, правильно? Вони цю лінію третю на жодній з ділянок ще не пройшли, і, ну, власне, все. Дивіться, ми зараз аналізуємо це питання. За нашу інформацію, там просто були відео, так само одразу відповім, яке ширилося мережею, де російський окупант, значить, ходив посеред тих фортифікаційних споруд, які були збудовані у 23-му ще році, бетонні так само конструкції. Однак, знову ж таки, він там ходив приблизно 3 хвилини, на четвертої його вже не стало. Тому це все, звичайно, для нас це радісні новини, однак, давайте так, я ж кажу, у більшості наші фортифікаційні споруди зайняті саме нашими військовими, і це, звичайно, плюс. Далі давайте будемо дивитися на оперативну обстановку на лінію фронту. Дякую. Ірина Антонюк, канал «Ми Україна». Пане Олеже, щодо 40 цивільних у Вовчанську, яких наче взяли у полон, з'явилася така інформація від поліції, що можете сказати?
Так, дійсно, така інформація у нас є, вона ще перевіряється. Так само у нас є інформація щодо застосування тортур, щодо фільтраційних фактично вже пунктів, які влаштували там окупанти, щодо допитів, щодо знущань над нашими цивільними особами, щодо розстрілу волонтерів. Да, ця інформація вся є, вона наразі перевіряється, на жаль. Дякую. Брифінг на тему фортифікаційних споруд завершено. Якщо є питання додаткові, нагадую, що є підрядники. Питання були. Будь ласка, спілкуйтесь. Всім дякую.